Як допомогти переселенцям налагодити життя у нових громадах? Яка ситуація з житлом та працевлаштуванням у регіонах? Як взаємодія рад ВПО і місцевої влади може допомогти громадам? Ці та інші актуальні питання обговорили напередодні урядовці з представниками обласних адміністрацій, громадського сектору та самих переселенців під час Центрального українського форуму рад ВПО у Вінниці. Захід організований благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки агентства ООН у справах біженців в Україні. Подивімося. У конгрес-холі у середмісті Вінниці велелюдно. Тут проходить Центрально-український форум рад внутрішньопереміщених осіб. Урядовці, представники місцевого самоврядування та громадського сектору працюють як один організм. Головне питання – інтеграція вимушених переселенців у нові для них умови життя. І разом з тим продумати, що робити з людьми після евакуації, як підтримати людей, щоб вони залишались. Не секрет, що зараз велика кількість ВПО переміщується 2, 3, 5, 7 разів, перш ніж знаходить місце, де може залишитись. І це пов'язано як з війною, так і з економічними чинниками, з пошуками роботи, з пошуками освіти. Валерія Вершиніна на собі відчула всі потреби і ярлики вимушених переселенців. У 2014-му їй довелося поспіхом покинути рідний дім у Донецьку. Тепер жінка разом з однодумцями намагається покращити життя інших переміщених осіб. Мета в тому, щоб зібрати максимально різних людей, щоб кожен поділився своїм аспектом роботи в сфері інтеграції ВПО, поділився своїми потребами, тим, чого не вистачає. Ну і найголовніше, ми не будемо тут говорити про успішний успіх. Навпаки, це про те, щоб поділитися тим, що не виходить, що болить, і порадитись, пошукати шлях, як це можна виправити. За підрахунками міжнародних організацій, за час російсько-української війни вимушеними переселенцями стали мільйони осіб. Наразі в Україні більше 4 мільйонів людей, які мають довідки ВПО. За даними міжнародних інституцій, внаслідок повномасштабної агресії Росії проти України, понад 8 мільйонів людей зазнали вимушеної міграції. Частина цих людей поїхала за кордон і стали там біженцями, шукачами притулку або людей, які потребують тимчасового захисту. Частина цих людей перемістилися в Україні і отримали довідки ВПО. Також є частина людей, які перемістилися, але ніяких довідок не отримали. Представники центральних областей України діляться власними напрацюваннями, як адаптувати переселенців у нових громадах. Приміром, Вінниччина за час повномасштабного вторгнення прийняла більше 300 тисяч ВПО. Половина з цих людей планує залишитися в регіоні. Зараз 146 тисяч вимушених переселенців постійно проживає у нас в області. І це 10% населення – це величезний ресурс. Я постійно про це говорю на всіх зустрічах з громадами, зі всіма категоріями. Ми повинні перестати сприймати переселенців в громаді як якесь додаткове навантаження на інфраструктуру. Переселенці – це величезний ресурс, це можливість, це новий погляд на життя в громаді, це нові ідеї, це нові бізнеси, це новий досвід. Більшість переселенців в регіоні проживають у приватному секторі. Частина досі у місцях компактного проживання. У 3 громадах Вінниччини розпочалося будівництво житла для ВПО. До 500 людей обіцяють забезпечити власними квартирами. В області діє низка програм для переміщених осіб. У нас є і стратегія, і обласна програма. На виконання цієї стратегії і програми надається і медична допомога, і соціальні послуги, і освітні послуги, і послуги для осіб з інвалідністю в тому числі. І служба зайнятості також працевлаштовує внутрішньопереміщених осіб. Проте й питань та потреб ще багато, тому учасники після завершення форуму продовжать роботу над дієвим алгоритмом підтримки людей, які втратили або змушені були залишити власні домівки через війну. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.